Богуслав відвідав Олександр Онищенко. Прозвітувати за зроблене та з'ясувати основні проблеми, аби якнайшвидше їх вирішити. Дорогі богуславчане, я в першу чергу хотів би вас всіх поздравити з прошедшими праздниками. Мене тут не було, але я вас поздравляю і з Днем Учителя, який був, і з Днем Пресвятої Богородиці. Вам всім желаю здоров'я, добра, щастя, щоб Господь Бог завжди оберігав і був завжди з вами. Сьогодні вже ми стоїмо на порозі того, що 28 октября ви обрали мене народним депутатом, тому вам всім ще раз від мене велике спасибо. Я завжди буду жити, працювати для вас. Я хочу оправдати ту довіру, яку ви мені оказали, і непосередньо в вашому районі, в Богуславському районі, де я отримав саму большую поддержку. Действительно, мы много сделали хорошего, много внимания мы уделили это в первую очередь и школам, и больницам, и социальным сферам. Сегодня собрался весь актив Богуславского района. Я хотел бы, чтобы каждый там глава села, каждый директор школы написал мне в письменном виде, что необходимо еще, какие сегодня наболевшие проблемы в первую очередь. У першу чергу маленькі богуславчани дякували за уже зроблене. Романович працює на державу і примножує її славу. Скільки він всього зробив, що подяку від нас заслужив. Приклад є всім скоро брати, тож надалі так тримати. Ніхто не сказав від серця, я скажу від душі. Знаєте, як кажуть старе ото прислів'я, комусь повезе, комусь не повезе. Нам дійсно повезло з вами, тому що якщо б не ви, сьогодні не було б того, що ви зробили. Сьогодні наш район піднявся на такий, знаєте, щабель, що сьогодні на нього приємно дивитися. Я передаю дякую не тільки від себе, від вчителів, а це і нашої батьківської громади за оті вікна, які ви нам сьогодні подарували, за двері, за дверні блоки, за все, що ви нам подарували моїй рідній другій школі, рідній школі, і нашій великій громаді. Ви допомагаєте спортсменам, маленьким діткам, садикам. Таких людей, як ви, небагато. Я не побоюсь цього слова. Небагато таких людей, як ви. Спасибі Господу Богу, що ви на сьогодні є. Дозвольте і мені. Від імені учнів нашої місцевої третьої школи, їхніх батьків, педагогічного колективу, від мене особисто подякувати вам за вашу щиру, теплу, по-справжньому батьківську турботу про нас. У школу вдихнули нове життя. Сьогодні ми маємо суперсучасний майданчик, тільки завдяки вам. Ми маємо надзвичайно красиві вікна, які не просто милують око, а зберігають здоров'я. Ви, власне, як лицар, оберігаєте, захищаєте в першу чергу наших дітей. Те, що зроблено в Побережці, важко передати словами. Це потрібно побачити. Школа ожила. Це нові вікна, нові двері. І цей спортивний майданчик, який було встановлено з новими тренажерами, от в мене серце переповнюється радістю щодня, коли я спостерігаю, як наші діти там займаються. Я працюю на посаді сільського голови 15 років. Зустрічав депутатів всіх рівнів, які обіцяли перед виборами нам золоті гори. На жаль, після виборів про нас забували. Перший раз в житті я зустрів людину, слова і діла. Зараз вирішилось питання про ремонт будинку культури, який в жахливому стані. Тому жителі нашого села, громада нашого села, передає вам щирі вітання. Дякували депутату за фінансування газифікації села Половецьке. Від нашої громади села Половецького низький вам уклін, Олександр Романович. Нехай же Господь з високого неба пошле вам все, що вам потрібно. А Божа Матір, Царіця Небесна, Царіця Свята, пошле вам ноги і благі літа. Мешканці Туників також звернулися з проханням допомогти із завершенням газифікації села, на що депутат уже виділив потрібну суму коштів. У ході зустрічі Олександр Онищенко подарував книги для дитячих садочків Богуслава. У підсумку народний депутат доручив керівництву району визначити головні проблеми та пообіцяв найближчим часом їх вирішити. Коли буде годовщина мого депутатства, щоб ми як можна більше чого встигли ще зробити доброго. Мені, звісно, приємно слухати слова благодарності і ці слова благодарності, вони ще більше вдохновляють мене на те, щоб робити добрі діла. По завершенню візиту на Богуславщину Олександр Онищенко провів прийом громадян у громадській приймальні та надав матеріальну допомогу.